Ці люди завжди знаходяться в центрі уваги як глядачів, так і виконавців. Вони керують звучанням оркестру, заряджають ентузіазмом його виконавців, тому визначають успішність всього колективу. Нашим оркестрантам стоячи аплодували у радянській Україні та далеко поза її межами. Робили компліменти звичайні шанувальники та митці всесоюзного масштабу. На чолі камерного оркестру тоді був талановитий диригент Богдан Депо, який присвятив все своє життя музиці та провінційному Рівному, навіть після стажування у видатного Геннадія Рождественського. В Ялті після концерту до рівненських оркестрантів підходить ведуча легендарної мистецтвознавчої програми чи не на єдиному центральному телеканалі у Радянському Союзі Елеонора Беляєва. Плутаючи тодішнє Ровно з білоруським Гродно, вона дякує за концерт і зауважує, що такого звучання Моцарта давно не чула. Це було справжнє визнання як оркестру, так і диригента. Богдан Депо організував та керував рівненськими митцями протягом багатьох років, а його знали на всій території великої країни. Челябинськ, ми на гастролях по Уралу і на Південний Урал, ми їхали на південь, аж до Оренбурга. Раптом приходить до мене Богдан Ильич, каже, хоч подивитись рок-оперу. Ну, для мене це рок-опера, я далекий від того, ну так цікаво. А він каже, ти знаєш, режисер, мій знайомий, для нас прожене всю рок-оперу. Ну, то цікаво, нас збиралося декілька чоловік, ми приходимо в театр і нам прогнали Юнону і Авос. Необізнані у таємниці музичного мистецтва, можливо, подумають, що роль диригента другорядна стосовно професіоналізму самих оркестрантів. Мовляв, як не керуй на репетиціях чи концерті, якщо скрипаль не вміє грати, то його фальш зіпсує загальну картину. Це так, але від розуміння диригентом твору, від співпраці з виконавцями також залежить успіх колективу. Він був диригентом дуже таким уважним і професійним. Він, скажімо, якщо твір якийсь великий, скажімо, де класичні твори ми співали, арії якісь великі, там розгорнуті, так, то там треба було вступи, ну, знати музику добре. Він все це дуже добре показував і дуже добре завжди, мається на увазі, орієнтувався. Той твір він знав і вже він добре його вивчив. І тут було дуже добре з ним співати, мені зручно було в всякому разі, розумієте? Богдан Депо народився 1944 року у бідній сім'ї бухгалтера та бібліотекаря. Своє дитинство він провів у місті Рожище, що на Волині. Школярем він двічі на тиждень їздив до Луцька у музичну школу. Однак після закінчення поступає до Рівного, адже хотів навчатися у авторитетного диригента та педагога Григорія Глотко. Родина Депо була дуже музичною. Незважаючи на всі післявоєнні складнощі, хресний подарує Богданчику баян. Цілеспрямованість учня та величезне бажання вчитися принесуть великий успіх. Всі діти ходили до школи музичної. Той же Богдан ходив на баян, сестра на бандуру та на фортепіано. І вони вдома влаштовували такий сімейний концерт. Мама співала, тато підспівував. От. Як згадує сестра Оксана. Його мама була в аматорському колективі, драматичному колективі в будинку культури. І там був такий Єфименко, який вони разом там. Цей Єфименко був музикант. І коли подарували Богданові той баян, то мама каже, ну прийдіть, подивіться, що з нього є, що вийде, як, що, розумієте. І це Єфименко, бо я з Єфименком теж зв'язувався, він каже, що він був перший вчитель, який, значить, показав ази гри на баяні. Окрім успіхів у музичній, Депо отримував п'ятірки з різних предметів і у звичайній школі. Всебічний розвиток учня вплине на інші таланти майбутнього диригента та керівника.
Як розповідає Гладко, що він, значить, любив уроки диригування і вже на старших курсах диригував з камерним оркестром студентським, який був в училищі. Значить, вже в нього була потяг був, будемо сказати, до диригування і, ну, взагалі, до музики. Ось. І він закінчує блискуче музичне училище і вступає до Львівської консерваторії на баян. Це буде десь 58, по-моєму, він закінчує. З якогось курсу я забираю в армію. Він попадає в ансамбль пісні Закавказького округу. Там відслужує 3 роки, приїжджає, значить, закінчення. Ну і після закінчення він поступає на оперно-симфонічний факультет до відомого диригента Миколи Колеси. Після закінчення Львівської консерваторії у 1971 році Богдан Депо повертається до Рівного. Він продовжить вдосконалювати власну майстерність у Москві, але через декілька років. А поки займатиметься створенням камерного оркестру своєї давньої мрії. Подібні колективи не були великою рідкістю, водночас для Рівного це був справжній прорив у культурному житті. Очевидно, це не тільки Богдан Олимович, будь-якого диригента феномен, це організаторські здібності. Тому що і треба переконати мене, наприклад, тим більше маленький оркестр. Тут кожен, якщо великий симфонічний, там кожен гвинт крутиться, там, чи якесь зубчате колесо, воно крутиться, робить свою справу все. Тут, якщо ми 15, 14, а бувало 13, більше чоловік, не є свідомі того, що ми робимо, або не переконливо нам, ну, будемо казати, пропонують заграти, не переконливо оркестру. Мислив, щоб підняти, вибачте, шановні глядачі, не образьтесь, підняти рівень не тільки освітній, а підняти рівень духовний рівнян. І в 75-му році він вирішив створити. Це було на базі музичного училища. Оркестр невтомно репетирує. Тому невдовзі рівняни на чолі з Депо багато гастролюють. Як пригадують учасники колективу, майже 30% річних виступів радували слухачів різних міст. Де ми їздили, то ми їздили по обміну часто, розумієте? Ось там в Херсон їздили. Херсонський оркестр до нас їздив. Скажемо, ми їдемо в Львів, Львівський їде до нас, в Харків їде, з Харкова їде сюди. Розумієте? Тобто, ну ясно, це великі дуже міста називаються, але такого плану, як і Рівне, були, значить, от в Чернігові, по-моєму, був оркестр, камерний оркестр, розумієте, якийсь. Тобто, майже в кожній області, не можу сказати, що в кожній, але майже в кожній області був оркестр. Про високий професіоналізм новоствореного колективу свідчить той факт, що вже через декілька років Ровенський камерний оркестр став лауреатом на республіканському конкурсі. Він успішно гастролює у великих містах та зриває овації найвибагливішої публіки. У 1982-1983 роках рівнянин Богдан Депо їде до Москви і стажується у самого Геннадія Рождественського. Чи отримає він запрошення працювати в іншому місті? І я думаю, за 2 роки обов'язково він інакше мислив. Я думаю, більш масштабно, тому що побути в Москві, побачити такого, як Рождественський, поспілкуватися з ним, побачити його цей. Відносно того, так, було щось таке, ну так, мимохід я можу пригадати, що було за те, щоб їхати до Києва. Але, повірте, це була настільки розумна людина, що, я думаю, знову, це моя думка, що краще бути в Рівному генералом, ніж в Києві капітаном. Після стажування Рождественський дасть бездоганну характеристику рівненському диригенту та порадить тодішньому міністру культури Української РСР запросити Депо на роботу до Києва. Однак Богдан Володимирович повернеться до Рівного. У 1983 році після звіту обласних колективів у Києві Богдан Депо переконав парткерівництво в облаштуванні приміщення для концертів. Друзі та колеги вважали його великим адміністратором і талановитим організатором. Через декілька років
Тодішній кінотеатр «Глобус» перебудують у сучасний зал камерної та органної музики. Тоді оркестр виступив у стінах Республіканського органного та камерного палацу, що було за велику честь для рівнян. Спеціально до столиці депо запросив найвище обласне керівництво. І коли ці люди, посидівши на нашому концерті, як зараз пригадую, грали «Адажіо Альбіноні», грали ще декілька таких прекрасних творів з органом, вони почули, а напевно, я не знаю, напевно, Богдан Володимирович їх вже переконував, що побудувавши таке чудо в нас, в Рівному, а Рівне, ЧОП, Львів, через Рівне на Київ будуть їздити, наприклад, він вважав, будуть їздити туристи і будуть зупинятися в Рівному. Вони будуть приходити на наші концерти, ми будемо псувати, ми будемо пропагувати те, що ми вміємо. І це, тобто, стратегія мислення в нього була дуже сильна. Він дивився наперед. Як людина, Богдан Депо був дуже комунікабельним, енергійним та непосидючим, пригадують друзі. Ну, він, бачите, він спілкувався з відомими солістами, які сюди проводять. Тож Богдан Которович, який виконував скрипковий концерт Вівальді, це теж була велика пропаганда. Тож піаністи проводять. Тож Дмитро Гнатюк, який співав з цим же колективом. Це, я вважаю, що це геніально було на той час в пропаганді творчості вокальної, інструментальної. Депо в цій справі відіграв велику роль із своїм колективом, як засновник, як продовжить. Ну, протягом 17 років, це я вважаю, серйозна справа була роботи з камерним оркестром. Богдан Депо змінив культурне життя Рівного. Талановитий диригент організував камерний оркестр, що знайомив слухачів з найкращими класичними та іншими шедеврами музичного мистецтва. Своїм життям він переконав, щасливі ті, хто по-справжньому любить і пропагує справу, якою займається.